Малята, а зараз у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності. Ми з вами будемо малювати. А що ж ми будемо малювати? Послухайте, будь ласка, віршик. Сонечко мале літало, у горошик сукню малу, вусики чорненькі, камашка маленька. Це, звичайно, жук-сонечко. Сьогодні ми з вами будемо його малювати. Дивіться, будь ласка, уважно та надсилайте ваші малюночки. Для цього нам буде потрібна фарби, білий аркуш паперу, пензлик, вода та, як завжди, ваш гарний настрій.